Пані та панове, ми раді вітати гостей та учасників святкових урочистостей з нагоди випуску слухачів програми перепідготовки військовослужбовців, ветеранів та членів їх сімей за проєктом «Норвегія – Україна» Західноукраїнського національного університету. Сьогодні проект «Україна-Норвегія» зарекомендував себе як надійний результативний проект. Про це нещодавно говорилося на міжнародній конференції, де брали участь міжнародний фонд соціальних контактів Міністерства ветеранів. І от Міністерство у справах ветеранів для себе чітко окреслило, що треба шукати інструменти розвитку, сприяння розвитку ветеранам у власній справі. Ми бажаємо вам бути впевненими у майбутньому. Бажаємо бути командою, якою ви стали протягом тих 3 місяців, і ввійшовши у нашу сім'ю університетську, бути завжди з нами. Ми будемо вас підтримувати у всіх ваших починаннях, які будуть на благо вам, вашим родинам. Я глибоко переконаний, що захистити державу – це дуже важливо. Не менш важливо її розбудовувати. Одного патріотизму тут недостатньо. Тут треба мати глибокі, якісні знання і вміння. Без цього побудувати, розбудувати нашу державу буде неможливо. Я вам дуже сильно дякую за те, що ви знайшли час, можливості і саме бажання прийти тут вчитися. Я глибоко переконаний, що у вас також все вийде. Ви будете приводити свої сім'ї, самі навчатися. За найактивнішу участь у проєкті «Норвегія – Україна» – подяка! Небайдужість і людяність. Ми розуміємо, як не просто було проводити заняття онлайн, коли ти не бачиш по ту сторону екрана своїх слухачів, не відчуваєш емоцій аудиторії. Але повірте, ви своїм позитивом, своєю харизмою, своєю педагогічною майстерністю ви подолали цей бар'єр чорного екрану і ви запалили вогник, впевнений в кожного слухача. Я впевнений, що отримані знання допоможуть кожному із нас реалізувати свої плани, досягти поставлених цілей, досягти мети. Ми надзвичайно вдячні цій країні, вдячні народу норвезькому за те, що підтримує наших військових такий складний для України час. Вітаємо усіх із врученням свідоцтв. Вашим дітям, нашим дітям, внукам спокійно навчатися, збуватися на днях.